все забирали, і кури, і гуси. Ну, все забирали, лишали тільки голу сім'ю голодну. Жительці села Черешенька, що на Дережнянщині, Олені Гуртовенко зараз 94 роки. Ще дитиною жінка пережила голодомор. Розповідає, як виживала її сім'я, коли не було їжі. Як в 33-му році мені було 4 всього рочки. Ну, я дуже пам'ятаю. Дуже пам'ятаю, як цей колгосп організували, саме колгосп організували. Оце вони зробили голодовку. Забирали у людей все, корови, свині. Я дуже пам'ятаю, що мій брат у мами була свиня, то я дуже пам'ятаю, що він взяв за колгосп і дровами накрив, щоб не забрали. У селі, за словами жінки, ходили представники місцевої влади по хатах і забирали у людей збіжжя та їжу. Дуже витрачали все таке, як сидять, хто яку жменю чого має, то посадить дітей, дасть їм, щоб вони сиділи на ньому, то прийде. Так як дві жінки були поставили, вони ходили і все витрачали, а під воду їхала. Сідом за нею, вона зайде в хату і розкидає ці діти, і все одно під них забереш. Олена Гуртовенко розповідає, носила родичам страви. Мати готувала їх на дві сім'ї, бо мала корову. Відровий баняк, ляла літво молока і жменьку щепала цих круп. Мама мені в цей гладучок ляла, це овшовне там зварили. І каже, на, занеси цим дітям, бо дуже голодували. То я занесла, а чаша дуже вредна, вона Ірина звалася. Десь певне була в сусіді в хаті, бачила, що я пішла з тим гладучком. Я тільки висипала в миску, а вона до хати цю миску в бок на землю, ті діти в плач, стали бідні лежати. Зерно, що забирали в селян, каже Олена Гуртовенко, складали у цій комурі та дерев'яній церкві. Повз них везли на місцевий цвинтар мертвих людей, опухших від голоду. Я сиділа на підвіконнику. І бачила, а коло нас по пісамі вікна дорога йде. Тверто сусіди умерших, а зверху, ну я не знаю, чи чоловік, чи жінка, чи ще бідне таке руками махало, а його вже везли в яму. 4,5 тисячі людей загинули на Дережнянщині в період Голодомору 1932-1933 років, розповідає виконуюча обов'язки директора Дережнянського міського історичного музею Леся Долінська. За її словами, у той час за хлібозаготівлю в районі нагородили керівника. Найвищу нагороду орден Леніна було вручено Зельману Олександровичу Левіну. А внаслідок ми бачимо, скільки загиблих людей від Голодомору, скільки постраждавших. В той час, коли заход зерно Дережнянщини було переповнено зерном, зерно впріло. Біля нової церкви у селі Черешенька встановили меморіал загиблим від голоду односельцям у 1932-1933 роках, розповідає Олена Гуртовенко. Тут 40 прізвищ, але, за словами жінки, жертв було значно більше. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.